Міністр країни вигнанця. На зустрічі Великої двадцятки міністри G7 ігнорують кремлівського брехуна Лаврова. Дипломати не прийшли на вечерю, де був Лавров, ба більше традиційного спільного фото глав МЗС країн Великої двадцятки не було. Низка дипломатів відмовилась фотографуватися з главою МЗС Росії. Держава, що вчиняє геноцид українського народу. Сам Лавров вже відповів на таку реакцію колег. Міністр закордонних справ РФ поскаржився на порушення норм етикету, а також зазначив, що він сам нікого не запрошував та не змушував із ним фотографуватися. Додамо, що саміту представник країни-агресора поїде набагато швидше, аніж це планувалося за графіком.